Солодка і терпка. Сезон хурми в розпалі, тому прилавки ринків та супермаркетів майоріють помаранчевими плодами. Хурму їдять окремо, сушать або додають до страв, десертів та навіть м'яса. Ці плоди називають помаранчевим сонцем і їжею богів. Як обрати хурму, аби отримати від неї найбільшу користь, та скільки цей фрукт коштує цьогоріч – дивіться далі. Дніпрянка Анастасія вже багато років з нетерпінням чекає на сезон хурми. Аби вдосталь насолодитися улюбленим фруктом, дівчина купує його мало не щодня. Любить додавати хурму до сиру на сніданок або ж вживати в якості десерту. Є різні види хурми, наприклад, як корольок і от піраміду ми бачимо. Пирамида мне не нравится тем, что у нее есть вот такой терпкий вкус. Королек мне безумно нравится тем, что он твердый, не течет, на работе удобно кушать. Вот, и очень сладкий, то есть отдает таким медовым ароматом. Якщо хурма в'язка, це означає, вона недозріла. У таких плодах дубильні речовини. Та ні, не саме вони додають фрукту терпкості. Крім того, такі плоди поступаються за кількістю вітамінів спілому фрукту. Обычно, если хурма, она терпковатая, я ее кладу в морозилку, и она после этого приобретает очень вкусный сладкий вкус. А на сколько надо положить? Я думаю, что на сутки достаточно. На прилавках ринків та магазинів хурма з Азербайджану, Грузії та Іспанії. Ціна від 35 до 100 гривень за кілограм. Все залежить від сорту. На сегодняшний момент разгар сезона как раз по хурме. Сорта всевозможные. Есть и королек, и персимона, и пирамида. Аби обрати стиглу та солодку хурму, слід звернути увагу на плодові листочки, радять продавці. Якщо вони зелені, то хурма на смак буде терпкою, а сам плід ще не готовий до вживання. А великі темні плями свідчать про те, що фрукт неправильно зберігали та транспортували. Натомість зріла хурма яскраво помаранчевого кольору і має м'яку текстуру. Чуть-чуть спробувала, м'ягенька я взяла. Поки сезон, треба кушати, запасатися вітамінами. Я в сортах особо не розбираюсь, але вибираю, щоб була м'яка. На ринку вона во багато разів вкусніше, ніж в супермаркеті. Окрім смаку, хурма багата на корисні речовини. Зокрема, завдяки вмісту антиоксиданту фізатину цей фрукт позитивно позначається на роботі мозку, покращує довготривалу пам'ять та захищає від вікового зниження когнітивних функцій. Із водорозтворимих – це вітамін С, який нам допомагає защищать сейчас, повышать наш иммунитет в это время, да, когда вирусы, когда перемена температур. В ней есть бета-каротин, это защита нашей кожи, и есть также немножечко витамина А, это защита наших слизистых. Окрім корисних властивостей, цей фрукт містить ще й багато цукру, тому зловживати хурмою дієтологи не радять. Рекомендована порція осіннього смаколику – 2 плоди на день. Марія Требошенко, Володимир Туркулець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».